Тобто, як до цього ми говорили про дитину, так? Говорили ми з нею, не говорили, говорили, чи ми з нею там про політику, про те, що відбувається, або дитина – це дитина, ми з нею тільки граємо, а там про дорослі речі говоримо так. Пані Аліна, мати двох дітей, дуже занепокоєна психічним станом своєї малечі під час війни. Розповідає, донька та син стресують через те, що не мають повноцінного ритму життя. Нині не відвідують школу та не спілкуються з однолітками, та й звуки вибухів сильно вплинули на них. Тому для неї, як для відповідальної мами, дуже актуально та важливо дізнатися, як же запобігти травмуванню психіки та розпізнати ці перші проблемні дзвіночки. Дуже важливо не пропустити той момент, коли для дитини ці випробування стають критичними для її психіки. І тому я хотіла б за допомогою спеціалістів зрозуміти дитячу психіку і допомогти своїм дітям пережити цей тяжкий час. Психологиня Еліна Карепова зазначає, найчастіше у дітей під час стресу чи травматичних подій можуть статися дисоціативні та поведінкові розлади. Підлітки починають ізолюватися та не бажають розмовляти, а малеча взагалі не може пояснити, що її турбує. Тому жінка вважає, батькам необхідно розуміти стан дитини, аби вчасно запобігти травмам. Це допоможе їм в майбутньому жити повноцінним життям. Якщо дитина доросліша, то вона менше розповідає. Це є природньо, це є таке відокремлення дитини від батьків, але це також піднімає тривогу у батьків, і ми можемо щось так трошки впустити, якщо не були сформовані достатньо сильні емоційні зв'язки до того, скажімо. Основна відповідальність все ж таки лягає на батьків. Тренінг націлений не тільки проінформувати батьків, а й використовуючи психологічні навички та вправи, полегшити травматизацію. Волонтери штабу «Українська команда» впевнені, такі тренінги вкрай актуальні зараз. Вважають, подібні зустрічі допоможуть пройти крізь всі виклики війни. Ми хочемо задіяти цикл тренінгів на різні тематики, які зараз корисні під час війни. Тобто, можливо, це буде щось там не на тему війни, але це буде точно корисно в цей час. Семінари у нас будуть проходити на різні теми. Ми будемо їх проводити, напевно, по суботах, тому що це зручно, щоб всі змогли бути присутнім, щоб не було на роботі. Додають, планують більше розвивати напрямок тренінгів, хочуть додати онлайн-формат, аби всі бажаючі могли безкоштовно долучатися. Дар'я Візер, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.